Дорогі ставищани, сердечно вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно, на порозі Нового року ми оглядаємось на пройдений шлях. Осягаємо рік прожитий. Він був неоднозначний, сповнений різнопланових подій, викликів та випробувань. Та попри всі труднощі, були в минулому році свої здобутки і радощі. Всі ми, кожен з нас, гідно прожили кожну його мить. Щодня здобуваючи свої маленькі перемоги, ми працювали та вчилися, кохали, народжували дітей, самі долали негаразди та допомагали іншим. У 2017 році спільними зусиллями багато чого було зроблено. Ремонтувалися і утеплювалися освітні та медичні заклади, ремонтувалися дороги, проводилось освітлення в населених пунктах. Спільними зусиллями працівників сільськогосподарської галузі попри складні погодні умови було вирощено і зібрано непоганий урожай. Багато було зроблено, але іще є над чим працювати. У Новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе, для своєї родини, для своєї рідної землі. Чи справдяться наші сподівання, залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, нашої життєвої позиції, нашого розуму, нашої щоденної кропіткої праці. Тож будьмо патріотами нашої рідної держави, патріотами рідного Ставищенського краю. Повіримо в себе, підтримаємо один одного, згуртуємося навколо спільної мети. Разом ми здатні творити дива. Нехай же святкова новорічна зірка осяє кожну оселю світлом добра та надії, укріпить вірою душі та зігріє любов'ю серця, додасть сил та натхнення на наполегливу працю заради наших дітей та онуків, заради нашого рідного краю, заради всієї України. Щиро і сердечно зичу кожному з вас, дорогі ставищани, здоров'я і щастя, добра і надії, справдення світлих мрій та сподівань. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з новим щастям, дорогі мої земляки!